2 сантиметра. Я бы рог тобі додав. Мяді не писав. Ай, ту нахуй. Якщо б буду варя, сходь буду писати. Ір, Ірич. Як, лайк, як сюди? 2 сантиметра. Го, блядь, ліпо мукець нахуй, зітрись. Я сам не кажу. Ой, як, так далі. 2 сантиметра, вел. Блядь, ну, добре не бедовжіся, нахуй. Як проводяем? Пенька, дай. Третя? Ну, чим-то. Блядь, как не ищет. Чим-то? У меня все руку сам. Як реке? Ну, чим-то. 20 метров. Ну, че, санка? Ер, ер. Провожа. У тебя 3 с чем-то метра. Блять, не галю бачувати нахуй. А коль? Блять, святовцю початка щіпи нахуй. Бадлі помирняв? Не знав. Все он утопили, за. Як пройдем? Ой, кто нахуй, як сумів дослід нахуй. Знов гаража покалюй. Я тоже не знаю. Я не понимаю. Як я трещим до треба. Ти гре, прощаємо вдох. То нахуй, галогенний дуже. Віска, бамперсів та з дуже. Думаєте, яка пощаля була? Пощаля не поступить, ні тек. Ну, пощаля ні, не сніг, не знаю, а чесно. Мо мені дяч. 15 метрів. Че, ви дяч? Сів? Че, аж. Ще 600 метрів. Як за ті траву пішку ти пускує? Ти сагально бо сусідувати. Він третім пусавав. Хай писай свого. Як метру? Ще 600 метрів. А тут жилек. Маш не шпрега, царги! Маш не шпрега, царги! Ти що, после стыку слов. А тут, блядь, жилек і навігатор з таких послуг. Ти з каменов. Пенки с чем ты провожу это? Ну че, мать рода таскет. Что? Да. Какая еще, блин, грибал я? Че, мне сгришь там отгал, не? Не-не. А че, мать рода сумка репил, что-то, не? Кек метр? Не, кетр. Не-не. Плав. Кур нет, блин. Пожу, кто не? Пожу. Кек провожу. 7 метров. 7 метров? Блядь.